не трендовість, квінтесенція естетики. Діалог між дизайном і модою. Проведення паралелей між дизайном і модою є цілком зрозумілим явищем. Мода, як і дизайн, вдосконалюють самопізнання та розуміння навколишнього світу. Творчість поза часом. Творчість походить всередині творця, щоб матеріалізуватися у фізичному об'єкті. Об'єкт виникає з двох сторін – фізичною, оскільки об'єкт створюють руки, психологічною, бо творець віддзеркалює об'єкт особисті історії, культурні посилання, вірування та традиції. Внаслідок об'єкт, особливо якщо він складається з органічних матеріалів, живий. Живий предмет може наповнити людину особливою енергетикою і супроводжувати її протягом усього життя.